то якщо запустити електроенергію в електролізер, то ми отримуємо водень, який є паливом, який потім можна буде спалити і знову отримати електроенергію. Але потім, коли це буде більш потрібно, не зараз, коли це надлишок, а, скажімо, коли буде не вистачати. Тобто, в принципі, водень – це така собі велика ідея, це така велика цікава ідея батарейки, так? Ну, акумулятор. Стратегічної такої. Так. Це, ну, в принципі, чому навіщо це потрібно? Так, в нього є великий плюс, що він, коли горить, він чистий, але в нього є також певна кількість мінусів, про які ти почав казати. Перший мінус – те, що водень, ну, принаймні ті технології, які ми маємо зараз, вони не дозволяють нам, тобто ті матеріали, які ми маємо зараз, вони не дозволяють взяти чистий водень і просто закинути його в трубу і кудись прокачувати. Тому що він дійсно, в нього дуже мілка, дуже маленька молекула, вона просочується через будь-який метал, ба більше, вона не просто просочується через метал, вона ще й коли це робить, вона руйнує метал, ну, походу, окрім титану, але це специфічний рівень. У нас, до речі, там пан Станчак, він про це має все так, знати. Так, я дуже сподіваюся, що ми послухаємо представників наших експертів, які займаються експлуатацією газотранспортних мереж. Оце перший недолік. Другий недолік – це акумулятор, як акумулятора, в тому, що він, ну, це ми маємо кілька процесів. Тобто спочатку це процес електроліза, потім це процес спалювання палива для того, щоб отримати електроенергію назад. Все це зменшує, ну, тобто, все це забирає якусь кількість енергії. Тобто, якщо ми виробили так 100% там електроенергії, неважливо, сонце, вітер, атомка, і пропустили через цей цикл, то на виході, ну, принаймні при тих технологіях, які в нас є зараз, ми отримуємо, ну, 60% від тієї початкової енергії. Ну, може 65%, але це максимум. Тобто, ми все одно щось втрачаємо. Тому водень – це дійсно красиво, це дійсно екологічно, але має певні недоліки.